Увечері 4 листопада в Одесі сталася смертельна аварія, в результаті якої загинула 15-річна дівчина. А 21-річний чоловік був госпіталізований, але зараз перебуває вдома з переломом п'ятки. Трагедія сталася на Адміральському проспекті. За словами правоохоронців, водій автомобіля «Опель» наїхав на хлопця з дівчиною, коли ті переходили дорогу. Винуватець аварії втік з місця злочину. Поліція спершу оголосила план перехоплення, але у результаті він не знадобився. Поліцейські знайшли авто без водія. Станом на другу половину дня 5 листопада чоловіка досі шукають. Встановлюються всі обставини, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України наразі тривають слідчі дії та проводяться невідкладні оперативно-розшукові заходи з метою встановлення та відшукання правопорушника.